Тематичні зустрічі, присвячені визволенню Полтави і України від німецько-фашистських загарбників, нині проходять в усіх бібліотеках міста. Працівники обласної читальні для юнацтва імені Олеся Гончара запросили студентів технікуму, аби поговорити про видатних полтавців, героїв Радянського Союзу. Метою заходу бачили популяризувати творчість письменників, учасників Другої світової війни, а ще патріотичне виховання молоді. Сьогодні ми хочемо зосередити нашу увагу на висвітленні фронтового шляху, фронтових біографій видатних письменників наших земляків, які воювали на фронтах війни. Олесь Гончар, Павло Загребельний, Олексій Коломієць, Дмитро Луценко – неповний перелік осіб, із життєвим шляхом яких ознайомилася молодь. Бібліотекарі демонстрували фотографії, книги, зачитували уривки з творів письменників. Представники навчального закладу, в свою чергу, також прийшли не з порожніми руками. В нашому навчальному закладі навчалися 4 студенти, які пішли на фронт і які проявили мужність і героїзм, і за що були нагороджені найвищою нагородою Радянського Союзу – Золотою зіркою героя. Студенти Олександр Кролько та Ярослав Іщенко не забувають своїх видатних земляків. Разом з викладачами технікуму випустили брошуру «Вони воювали за батьківщину». Присвятили її Григорію Маці, Олександру Щербакову, Віктору Мироненку та Івану Романенку. Для чого вони?